375 нових випадків в Україні та 12 на Хмельниччині лише за останню добу. По Хмельницькій області у нас захворіло 194 особи, 7 осіб померли, тобто тут статистика у нас залишається незмінною, 53 особи одужало. За минулу добу ми маємо 12 нових випадків захворювань. Тобто це один місто Хмельницький, 3 місто Нетішин, 1 місто Славута, 1 особа Чимировецький район, 1 особа місто Кам'янець-Подільський і 5 осіб Дунаєвецький район. Основні зусилля спрямували саме на Нетішин, Дунаєвецький та Кам'янець-Подільський райони. За останні дні саме тут стався спалах інфікування коронавірусом. У Дунаєвецькому районі контактною особою виявився працівник районної державної адміністрації, який, ще не знаючи про свій статус, особисто вітав ветеранів 8 травня. Особа, вона була контактною по іншому захворюванню. Цю особу, їй повідомили про те, що вона контактна 8 числа в другій половині дня. Вранці 8 числа в 9 годині ця особа вітала, дійсно, вітала ветеранів. Це відбувалося все в засобах захисту індивідуального. Крім того, це було не масовий захід, це було декілька ветеранів. На даний момент мова йде про 4 ветеранів, з якими контактувала ця особа. Вони зараз відібрані, у них біоматеріали на дослідження. І зараз, думаю, сьогодні до кінця дня вже будуть у нас результати. Вік хворих дунаївчан від 30 до 50 років. Стан їх легкий, тож всі лікуються амбулаторно. У Нетішині наразі триває ПЛР-тестування усіх контактних осіб. Хворих працівників ХС у нас 7, як я вже сказав, з 48 хворих по місту Нетішину. Зараз 60 контактних осіб ще в роботі знаходиться. 33 особи, які зараз заходять на нову зміну на роботу на ХС, ми зараз провели їхнє дослідження. Вони здорові і можуть зараз йти на чергову зміну на ХС. Також зазначили, що проблем із додатковими виплатами для медиків наразі немає. Всі отримують надбавки за березень-квітень цього року. За березень проплати здійснені, всі доплати медикам відповідно до відпрацьованого часу здійснені. Що стосується виплат за квітень, то ці виплати здійснюються на підставі укладених договорів лікарень з НСЗУ, на так звані ковід-пакети медичної допомоги. Після пом'якшення карантину почали функціонувати речові ринки. Вимоги до них такі ж, як і до продовольчих. Усе, аби і продавці, і покупці були в безпеці. В першу чергу це дистанція і бар'єри між покупцем і продавцем. Друге – це обов'язковому порядку масочний режим, тобто неможливість обслуговування споживача, якщо він не в масці знаходиться. Наступне – це проведення дезінфекції. Тобто всі ці вимоги встановлені головним санітарним лікарем. По-третє, це перебування не більше однієї особи на 10 квадратних метрів площі торгової і температурний скринінг. У разі погіршення ситуації в окремих районах, кажуть, не виключають і впровадження адаптивних карантинних обмежень. До будь-яких подій готові.